Ведуча каналу «Кіровоград» представлятиме Україну на міжнародному конкурсі «Міс нація 2017». Таку можливість Марія Мельник отримала, беручи участь у конкурсі «Міс принцеса Кіровоградщини». Його вдруге організували у Кропивницькому. Переможниця поїде у столицю і представлятиме нашу область на всеукраїнському конкурсі краси «Міс принцеса України». Подробиці в наступному матеріалі. На конкурс подали заявки більше 150 дівчат. Пройшли кастинг та змагались за титул лише 20. В этом году мы решили подарить жителям нашего города настоящее сказочное шоу. Потому что именно на этом конкурсе мы решили использовать все возможности нашего театра. Не буду раскрывать все секреты, зрители сегодня все это увидят. И, конечно же, я знаю, что этот конкурс очень полюбился нашим жителям еще с прошлого года. Поэтому, естественно, мы стремимся к новым каким-то высотам. Ну и сегодня, я думаю, это будет настоящая сказка. Не всі дівчата мають модельне минуле. Деякі вирішили спробувати свої сили вперше. Як учасниці, це взагалі перший конкурс. Насправді, я думала, буде набагато легше. В принципі, я вела всі конкурси краси, які є у нашому місті, і не думала, що буде так складно виходити на сцену. В принципі, це дуже цікаво, це новий досвід. Досвід в мене невеликий, це більш були шкільні конкурси краси, і я декілька років вже займаюся модельною агенцією, тому вирішила спробувати сили в такому більш високому рівні, масштабному, міському. Протягом двох годин конкурсу чотири виходи красунь – візитка, дефіле в купальниках, вихід у верхньому одязі та дефіле у вечірніх сукнях. Окрім титулу «Міс принцеса Кіровоградщини», дівчат чекав ще один сюрприз – можливість представити Україну на міжнародному конкурсі краси «Міс нація 2017» у Майамі. Вирішити, хто поїде на конкурс та вручити сертифікат запрошення учасниці, приїхала наша землячка Світлана Мнацаканян, яка стала переможницею конкурсу «Міс нація» у 2016 році. Красота – це, звісно, важливий момент, але не найосновніший, тому що дівчина, яка має давати там інтерв'ю на англійському язикі, подстраиваться по тот ритм жизни майамский, пройти ту школу интернациональную. Девушка должна быть не только красивая, еще очень умная, она должна быть коммуникабельная, быстро выходить из сложных ситуаций. Таку можливість вибрала ведуча ранкового шоу на каналі «Кіровоград» Марія Мельник. У грудні цього року вона поїде в Америку і представлятиме нашу країну на міжнародному конкурсі «Міс нація 2017». А володаркою титулу «Міс принцеса Кіровоградщини» та переможницею цього вечора стала Марія Мельничук. Микола Мумига, Руслан Дормашов. День за днем.